Головним питанням на тарифній комісії було підвищення вартості проїзду на міських автобусних маршрутах загального користування. Хоча міський голова і не є членом тарифної, та твердить, взяв участь у її роботі, бо питання резонансне. Запевняє, ціна квитка зросте лише тоді, коли всі маршрути будуть відновлені повністю. Тарифи на розгляд до виконавчого комітету перевізниками були подані в грудні місяці ще минулого року. Всі ми сьогодні бачимо, що останній раз тариф затверджувався у 2018 році. Звичайно, він не є актуальний, тому що підвищилась мінімальна заробітна плата, підвищилась паливно-мастильні матеріали на сьогоднішній день. Звичайно, перевізники несуть певні збитки на своїх перевезеннях. І крім того, у нас була петиція, яка зареєстрована на сайті міської ради, про нерегулярні перевезення перевізниками. Це спричинено карантинними вимогами, карантинними умовами. І перевізники не дотримуються і не дотримувалися графіку руху автобусних маршрутів. На сьогоднішній день ми домовилися з усіма перевізниками, що в разі підвищення тарифу автобусні маршрути будуть всі відновлені. Зокрема, з 15 лютого у нас містом відновлений маршрут номер 3, у нас відновлений утрішній рейс по маршруту номер 4, у нас відновлений вечірній рейс по маршруту номер 30. Це, зокрема, о 22.15 відправляється з автостанції, 21.45 з станції імені Шевченко. Крім того, з квітня місяця буде відновлений нічний рейс по перевізнику АТП 17.128, це по маршруту номер 30. І ФОП «Плюта» у нас відновить маршрут номер 41, який буде здійснювати перевезення від лікарні імені Сімашко і до вулиці, до переїзду по вулиці Кармелюка. По маршруту номер 37 у нас надходить багато скарг, звернень від мешканців міста. Найближчим часом управління житлово-комунального господарства, оскільки у нас не визначений перевізник по маршруту номер 37, будь ласка, оголошуйте конкурс на визначення перевізника на маршруту номер 37. У Смілі перевізників три. Це ПРАТ «Смілянська АТП 17-128», ФОП «Плюта» та ФОП «Меркулов». Перевізниками тарифи на розгляд виконавчої влади Сміли були подані ще у грудні 2020 року. Їх детально вивчали, перевіряли обґрунтованість кожної складової тарифу. Останній раз тариф на проїзд в громадському транспорті переглядався у 2018 році. Наразі він вже не є актуальним. До житлово-комунального управління були подані розрахунки тарифа, взагалі-то розрахований був на 8,50. Але в ході якби праці, зауважень, можливо, в дечомусь вони, тому що рентабельність дозволена 15%, в розрахунку закладено 10%, це їхній розвиток, придбання тих самих автобусів. От, в даному випадку нам теж якби на поступки пішли наші перевізники. Було зазначено на 8,50, але на даний час на одного пасажира міського автобуса загального користування був розрахунок на 7 гривень. Члени тарифної комісії зазначили, що одним з головних чинників зростання вартості проїзду в громадському транспорті є підняття мінімальної заробітної плати, яка складає 40% у тарифі. Тож, детально розглянувши всі складові тарифи для всіх перевізників, що працюють у Смілі, на комісії проголосували за збільшення ціни квитка до 7 гривень. Єдине, на чому наголосив міський голова, має покращитись і санітарний стан автобусів та культура обслуговування пасажирів водіями. Також на засіданні було підписано меморандум із перевізниками. Бачаю даний меморандум, були звернення і мешканців. Я дякую перевізникам за те, що вони пішли на зустріч, підписали даний меморандум. Меморандум передбачає це перевезення дітей шкільного віку 1-4 класів в робочі дні, в навчальні дні, безкоштовно на всій території міста, всіма перевізниками без виключення. Тобто діти зможуть безкоштовно їздити в школу на навчання, їздити з навчання. Вихідні, святкові і в дні канікул діти безкоштовно їздити не будуть, а по звичайному графіку, по звичайному маршруту. Всі ці питання описані при наявності учнів цього квитка. Відділу освіти буде доведена ця інформація, дітям будуть видані учнівські квитки, які будуть погоджені з перевізниками.
і тим самим проїзні діти зможуть користуватися. Пільговий проїзд для учнів перших-четвертих класів почне діяти з моменту введення нового тарифу. Це швидше за все буде з квітня цього року, адже тариф на проїзд у громадському транспорті у розмірі 7 гривень погоджений комісією. Ще мають затвердити і члени виконавчого комітету.